Яка ситуація на Бахмутському напрямку? Що вам відомо з перших вуст, так би мовити? Те, що мені відомо зі слів моїх побратимів, адже я зараз перебуваю на недовгій ротації після багатьох місяців виснажливих боїв під Бахмутом, готуємося до виконання задач. Ми є, ви знаєте, гвардія наступу, бригада Рубіж, і до нас продовжують долучатися численні добровольці, які хочуть долучитися до дуже мотивованої такої великого товариства побратимів, добровольців, для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну і звільнити всі наші території. І на Бахмутському напрямку те, що от розказують побратими, які там перебувають, це продовжується численні спроби ворога просунутися як в міській забудові, так і на околицях. Але загалом те, що з певністю хочу сказати, це не тільки глуха оборона у сил оборони Бахмута, це і в багатьох випадках спроби контратаку відбивати втрачені позиції, знищувати ворога там, де ворог проявляє слабкість. Все менше і менше, якщо порівнювати ті сили ворога, які були там в вересні, в жовтні, в листопаді, навіть в грудні, коли у них була величезна кількість оцих от просто нескінченна кількість найманців, зеків, злочинців, коли вони могли дозволити собі конвеєрні м'ясні штурмові дії і по всьому периметру. Один раз, от, власне, ви знаєте мого побратима Володимира Ращука, позивний артист, який в одному з ефірів казав, що був випадок, коли ворог просто попер одним великим штурмом, там дистанція по фронту, ширина по фронту 10-15-20 кілометрів, і по всьому цьому периметру ворог пробував просуватися одночасно. То зараз хотів би відмітити, що ворог значно звузив можливості і точки прикладання основних ударів. Зараз, якщо говорити, це траса Часів Яр Бахмут в районі Хромова, вище Хромова, це в самому місті атаки, які ворог ще випробував з травня минулого року, з червня минулого року у Рубіжному Сєвєродонецьку. Такі атаки, коли посилають свіжомобілізованих дешевих одноразових солдатів, які виявляють наші вогневі точки, потім по цим будівлям, де знаходяться сили оборони, або з яких вели вогонь сили оборони, відпрацьовують артилерію, танками і всім. Це і спроби, знову ж таки, тобто, ми чуємо доволі часто заяви і твердження про те, що лінія фронту певним чином стабільна, але от під цією стабільністю криється героїзм тисяч і тисяч українських героїв, наших побратимів із Національної гвардії, Збройних сил і героїчні бригади, які просто щогодини, що там, що півгодини відбувають ці штурми. Володимир, якщо говорити про міські бої, наскільки близько, можливо, вам відомо, наші війська стоять до, або там підрозділи до позицій противника? Десь, здається, Авдіївка, чи вчора, мабуть, говорили про те, що от я не згадаю, яке місто, мабуть, Мар'їнка, не знаю, там, де говорять, що відстань там 50 метрів буквально між нашими і ворогом. Відстань така, що простіше ж для уявлення глядачів, які зараз, сподіваюся, максимально готуються, підтримують армію, тренуються, всі інше, то бої в містах, будівля через будівлю або околиці будівлі. Тактика дій ворога така, що вони зруйнували будівлю, певна штурмова група там по-сірому, тобто вночі, коли певним чином не працюють там настільки аеророзвідка, артилерія, по різним обставинам не хотів би зосереджуватись на цьому, тому що це не те, що треба, ворог знав, як мінімум. Заходять в зруйновану будівлю і відстані боїв, от на відстані вікно-вікно. Тобто будівля в будівлю, дві пір, і сили оборони обороняють кожну будівлю. Кожна будівля, кожна вулиця – це певна фортеця. І розуміючи, що ворог несе втрати, розуміючи, що для них це найжахливіша тактика, з якою вони найбільше несуть втрат, але все одно вони продовжують, у них немає іншого виходу, тому що вони взяли такий певний щабель, що хочуть взяти Бахмут, для них це там наче, вони уявляють, що
в Бахмуті там ключ до перемоги у війні. Насправді ні, це просто звичайне місто, да, старовинне, да, досить велике, але не найбільше, що Донецьку, що в Харківській області. І вони вже витратили своїх сил, своїх життів більше, ніж населення цього міста. Якщо вони будуть кожне місто брати такими жахливими втратами, то у них швидше закінчиться і пробувати просуватися, у них швидше закінчиться війська, в принципі, як ми вже розуміємо, що вони вже не можуть собі дозволити, повторююсь, як на початку ефіру сказав, 10, 15, 20 кілометрів по фронту наступати. А як ви вважаєте, Володимире, можливо, знаєте, або, можливо, готуєтесь до... Чи буде ворог підсилюватись противник, от саме на Бахмутському напрямку, от до 9 травня? Тому що деякі джерела, знову ж таки, деякі говорять про те, що у Москви там є дедлайн, черговий дедлайн взяти Бахмут, і тепер вже, ну, яка наступна дата? 9 травня, до 9 травня. Підсилення очікуєте? Невідомо мені. Так, про стратегічні і тактичні задуми. Наша задача готуватися, задача наших побратимів відбивати, перемелювати і знищувати ворога будь-де, де він є. Тобто це є основна задача – зламати наступальний потенціал ворога і зупинити ворога, зупинити його спроби просуватися, спроби там захоплювати наші території і зупинити ті руйнування, які він сіє на мирних містах, українських мирних містах. Це по-перше. По-друге, ну, по дедлайнам, вони, я пам'ятаю всі дедлайни. Дедлайни там 9 травня в Рубіжному, коли ми були, коли вони там енний раз збилися, коли вони зганьбилися на весь світ своїм же там мега-дедлайном захопити Бахмут до Нового року, не захопили там до початку весни, до 1 березня, до 30 березня і. Ну, як війни, якщо для них війна – це дедлайни, то тому вони і несуть такі втрати. Тому вони, в принципі, до людей ставляться так само, як, ну, напевно, до дедлайнів. Тому що, на щастя, для нас і жива сила не є вирішальним, скажімо так, аргументом у цій війні. Це є війна технологій, навичок, тактики, хит. І стратегії тощо. І, ну, повторюсь, в цих всіх умовах перемагає той, хто витриваліший, перемагає той, хто воює за правду, за своє, за свою землю, за свою націю, за свою країну. Володимире, наскільки активно останнім часом ворог застосовує авіацію саме от на сході, Бахмутський напрямок, можливо, вам відомо, або, можливо, побратими ваші, які там перебувають, розповідають про це? Доволі часто використовують стрільбу з Нурсів, так званим навісом, коли літак задирає нос. Це перше, тому що вони бояться підлітати, ну, знову ж таки, відносно близькість, там, де є зона досягнення там стінгерів, ПТРК різного роду. Це якщо говорити про штурмову авіацію, яка йде на незначній висоті. Так само вони намагаються використовувати там ці ФАБи, керовані бомби, зносити будівлю за будівлею. Але, знову ж таки, насиченість, що з нашої, що з їхньої сторони, засобами протиповітряної оборони обмежує використання авіації. Це не може бути використання авіації, як бачили там в американських фільмах, там про якісь документальні чи художні, про бури в пустелі, чи там тощо. Тому що літак, який виходить на відстань прямого пострілу, стає дуже доброю мішенню для засобів ПВО. А що ви скажете, Володимире, нам з приводу вагнерівців? Мабуть, ви бачили заяву Пригожина, який вже там в такому відчаї, він вже хто зна що говорить через втрати, власне, в своїй армії. Чи відчуваєте ви зменшення інтенсивності дій вагнерівців, чи не можна поки що про це говорити? Бо заява заявою, але ж воюють вони все одно там. Перший раз зменшення дій вагнерівців ми як батальйон побачили 1 січня на Бахмутському напрямку, коли на ділянку, коли проти нас стояли вагнерівці, то от після 1 січня проротували їх, можливо, через те, що вони просто там
ванні кількості закінчилися і завели на досить невеликий період, там десь декілька тижнів, кадрових десантників. Це ми побачили по техніці, по їхній тактиці, по тому, як вони діють. Ми побачили просто цю ротацію у них, відповідно почали відпрацьовувати по ним. І вони так само понесли величезні втрати, і через деякий час їх потім замінили на якісь кадрові підрозділи. І тоді ми прекрасно зрозуміли якраз, що вагнерівці то не почали, а дуже серйозно закінчився. Їх те, що мені відомо, те, я підозрюю, їх продовжують використовувати, просто добивати в цих конвейерних м'ясних атаках, переміжку з мобілізованими, переміжку ще з кимось, або чергуючи, але вони просто закінчуються, і ці заяви блазня, до них напевно треба ставитись як до заяв відвідувача концерта Кобзона, цього Жириновського, приблизно так само ставитися і до цього блазня. Місцеве населення ж лишається в Бахмуті. Я так розумію, що там невелика кількість, але все одно там люди є. Чи заважають вони ось цим міським боям, про які ми з вами говорили раніше? Достеменно мені невідомо, тобто не можу нічого підтвердити або спростувати будь-кого. Те, що я знову ж таки, те, що знаєте, що пам'ятаю, то Збройні Сили України не сильно так звертають увагу на місцеве населення, коли виконують. Зрозуміло, що прямо на нулі, там такому, там де от відбувається боєзіткнення, там вікно, місцеве населення спостерігає. Володимире, чи ви з нами? Перепрошую. Тобто там, де відбуваються безпосередні перестрілки, місцеве населення, люди, їм не варто туди, тому що це йде постійний бій, і сипеться туди все, стріляє все, і це є певна, не те, що певна проблема, це є просто перманентний бій, темп якого і динаміка дуже-дуже-дуже величезна. І коли основна задача Збройних сил, військовослужбовців, сил оборони – це протистояти ворогу. Тому там не сильно доводиться спілкуватися з тими, хто там 2-3 кілометри, 4 кілометри, там в інших, там, там той самий Часів Яр, хто там знаходиться на відстані від лінії зіткнення. Тому що в першу чергу основна задача під час цієї динамічної складної, під час тих динамічних складних боїв, це перемогти, це знищити це ворога, це втримати позиції, це зберегти життя. Для нас кожен український військовослужбовець – це герой, і це його життя, це найвищий пріоритет.